скільки грошей політичні партії витрачають на вибори. Це контролює Національне агентство з питань запобігання корупції. Які дані вони збирають у нашому матеріалі? До переліку даних, які збирає Національне агентство з питань запобігання корупції, входять витрати на політичну рекламу, зовнішню, телевізійну та у соціальних мережах, витрати на організацію партійних заходів, а саме оренда приміщень, аудіо- та відеообладнання. Також НАЗК рахують, скільки коштували партіям мітинги з їхньою символікою та навіть скільки витратили на підкуп виборців, враховують вартість продуктових наборів, організацію концертів та конкурсів для виборців. Контролювати НАЗК має і витрати на друковану продукцію, агітаційні листівки та газети. Ми поговоримо з Олександром Неберекутом, аналітиком громадянської мережі «Опора». Пане Олександре, доброго дня вам. Доброго дня. Тож, вітаю вас. Як гроші використовуються партіями і в вибори, і не на виборах? Знаєте, тут нічого не змінюється вже від кампанії до кампанії. Ну, окрім того, що в нас з'являються справді регулятори, і в нас з'являються справді більші вимоги стосовно прозорості, але та частка коштів, яка витрачається в тіні, вона насправді є значною, можливо, навіть домінує. Якщо говорити про офіційну частину, в нас тут справді є прогрес, і ми можемо зараз відслідковувати на підставі звітів проміжних і фінальних, і НАЗК, в принципі, цим займається, спостережні організації теж. А в чому прогрес? Прогрес в тому, що раніше цих вимог чітких до звітів не було. Ну, і, в принципі, партії звітують як партії, і, крім того, суб'єкти виборчого процесу всі звітують в межах витрачання виборчих фондів. Тому є певна прозорість, якої раніше, там, років, ну, 5 років тому вже ситуація змінилася, 10 років тому не було. Але тіньовий характер витрат, він лишається. От, наприклад, зараз ми активно моніторимо ситуацію з витратами в соціальних мережах, і бачимо, що та сума коштів, яка витрачається на соціальні мережі, вона в рази збільшилася за останні місяці. Там за вересень, наприклад, це близько 600 тисяч доларів офіційних витрат. Бібліотека політичної реклами дає можливість відслідковувати цього. І ці кошти швидше за все не будуть фігурувати в звітах політичних партій. Раніше вони не мали туди вносити взагалі, але зараз внесені зміни. От жовтня вже ця інформація мала бути в фінансових звітах. Пане Олександре, а ось це співвідношення тіньових і нетіньових грошей партійних, яке воно, на вашу думку, за вашою аналітикою? Чого більше? Ну, знаєте, це, мені здається, дуже суб'єктивні всі цифри. Хтось каже 50 на 50, хтось каже там 20% тіні. Ну, от дивіться, наприклад, яка важлива стаття витрат для будь-якого суб'єкта, для будь-якої партії. Це так звана оплата праці членів дільничних і територіальних виборчих комісій. Офіційно її немає. У нас заборонено партіям, суб'єктам платити членам виборчих комісій. Але прецедентів, коли члени виборчої комісії працюють як волонтери, їх дуже мало. На попередніх виборах парламентських, наприклад, там «Голос», «Сила людей», окремі партії такі експерименти проводили з мобілізацією на волонтерських засадах. І в них дуже погано це вийшло, бо люди не зголошуються, власне, брати в цьому участь. А уявіть, які це суми. Тобто одна партія, скажімо, у нас є там майже 30 тисяч виборчих комісій, дільничних виборчих комісій. І парламентські партії мають в складі цих дільничних виборчих комісій по 2-3 людини. Тобто це там 50 тисяч людей. Уявіть, що кожному з них просто 1000 гривень дати. Я можу зараз тільки це порівняти з айсбергом, і ми бачимо тільки верхівку. Все, що під водою, ми зараз не бачимо. Дякуємо, дай Боже, пане Олександре. Дай Боже, щоб ми не були Титаніком. Олександр Неберекут, аналітик громадянської мережі «Опора», був з нами на зв'язку. І колеги підказують, що Ганна Чорнуцька, керівниця департаменту запобігання політичній корупції НАЗК, відновили зв'язок з нею. Тож, пані Ганно, продовжіть, будь ласка, вашу думку, як партія витрачають свої гроші? Перш за все, хотіла би трошки сказати про те, яку саме функцію, роль відіграє Національне агентство на цих місцевих виборах. Насправді вона невелика. І основну роль на місцевих виборах все ж таки відіграють територіальні виборчі комісії, так звані ТВК.
Роль НАЗК полягала в тому, по-перше, це ми погоджували форму звіту кандидатів на вибори, яка надходила в нас від ЦВК. Ми пропрацювали цю форму разом з громадськими організаціями, надали пропозиції, вони були враховані. Це перший момент. І другий момент, після того, як вибори, як будуть в ТВК отримані проміжні звіти та звіти кандидатів, ця інформація буде надходити до НАЗК. І роль НАЗК – це складати адміністративні протоколи по результатам цих перевірок та передавати їх до судів для прийняття рішення. Пані Ганно, але ви використовуєте інформацію від громадських об'єднань. Щойно перед вами, поки ми відновлювали зв'язок, ми розмовляли з аналітиком громадянської мережі «Опора», і він наводив таку цифру, що лише у вересні, за їхніми підрахунками, різними партіями, тіньові видатки на рекламу у соцмережах клали 600 мільйонів. Це все ж таки величезна цифра. Чи ви звертаєте увагу на їхні дослідження і їхню аналітику? Так, звісно, ми дуже активно співпрацюємо з громадськими організаціями в цій сфері. Зокрема, це громадська організація «Чесно», безпосередньо по зовнішній рекламі. В них багато інформації надходять і моніторинг теле, радіо, ефіру. Окрім того, також в останній тиждень отримано багато інформації в паперовому вигляді від «Опори» також. Ми зараз аналізуємо, виділяємо те, що знаходиться в компетенції НАЗК, збираємо інформацію, її систематизуємо, а те, що не знаходиться в компетенції НАЗК, відправляємо за компетенцією в компетентні органи. Пані Ганно, хотілося б почути від вас одну цифру. Скільки кримінальних справ за порушення в використанні партіями своїх грошей відкрито на ЗК на даний момент? Або на ЗК подано до провадження. НАЗК за результатами перевірок звітів, які надходять щоквартально, взагалі раніше так було, але зараз є проблема в тому, а відповідно до закону. Чи є кримінальні справи? Так, кримінальні справи є, вони відкриваються Національною поліцією з 2020 року, їх 17. Дякую, ми почули. Ганна Чорнуцька, керівниця Департаменту запобігання політичній корупції НАЗК, була з нами на зв'язку. І посилалася на «Чесно». Громадянський рух «Чесно». І маємо Ігоря Фещенка, провідного аналітика партійних фінансів цього громадського руху. Пане Ігоре, доброго дня. Давайте поговоримо про чесно. Наскільки чесно йдуть ці вибори? Саме з грошами. Насправді ми не можемо робити поки що ніяких висновків, тому що фактично відсутні фінансові звіти. По-перше, вони відсутні поточні, ось ці квартальні, про які там буквально хвилину тому йшла мова. Партії їх не подають. Зокрема, і парламентські партії не подають. Немає жодного парламентського звіту за другий квартал, немає жодного за третій. По «Слузі народу» навіть за перший звіту немає. Виборчі звіти, вони проміжні, вони подані в понеділок, але абсолютно більшість із них ще досі недоступна. Тобто їх мають оприлюднити, але тут навіть загадка, де саме їх буде кожна комісія оприлюднювати, тому що кожна комісія для себе самостійно вирішує, чи це сайт місцевої ради, чи це якесь медіа, чи це соцмережі, тобто це досить таки жахлива система адміністрування і оприлюднення цієї інформації. Тобто все, що ми можемо сказати, це в певній мірі оцінювати обсяги витрат, але офіційних документів здебільшого поки що немає. Тому говорити про те, ви знаєте, звітами можна намалювати гарну цифру. А на що спираєтеся ви тоді в своїй аналітиці? Ми, зокрема, спираємося на моніторинг витрат на соціальні мережі. Вже зараз можемо сказати, що соціальні мережі стали такі по статтях витрат міцно закріпилися в топ-3 разом із телебаченням і зовнішньою рекламою. Вже зараз можемо сказати, що ця виборча кампанія, вона в соцмережах на неї витратили понад 4 мільйони доларів і зараз на день інколи витрачається там по 190-200 тисяч доларів в масштабах країни, конкретно на Фейсбук і Інстаграм. Не забуваємо, що є інші ще реклами там в Google, YouTube і інших додатках, банерна. Невже реклама в інтернаті, вона
прям така, ну, да. Досить це такий феномен цих виборів, який був і раніше, але зараз він з новою силою розгорнувся. Пане Ігоре, невже гречка поступилася першим місцем інтернету? Навряд чи поступилося. Я думаю, вони взаємодоповнюють один одного. І гречка, тобто з кимось працює реклама в інтернеті, а з кимось працює і банально якісь матеріальні речі. Ну, зокрема, там днями було оприлюднене соціологічне опитування, де люди все-таки достатньо, можемо сказати, сприйнятливі до такого різновиду агітації і готові її приймати. Наші колеги з програми «Зворотній зв'язок» наводили дуже вишукані способи підкупу виборців. Які найбільш нові ноу-хау, вибачте за масло масляне, фіксуєте ви? Ну, я не знаю, чи тут є якийсь ноу-хау, тому що те, що нам здається новим, виявляється, могло використовувати ще кілька кампаній тому. Мені найбільш такими цинічними виглядали, власне, оці подарункові набори, шкільні набори для дітей, тому що виборча кампанія, вона фактично співпала із початком там, шкільного процесу, початком навчального року, і багато кандидатів і партій, потенційних ще на той момент кандидатів і партій, збирали цілі пакети такі подарункові, роздавали їх масово. Зокрема, кандидат від партії «За майбутнє» там в Полтаві Олександр Мамай. Тобто це такі досить дороговартісні. Але тут не стільки мова йде про вартість цих подарунків і те, що це гречка, скільки те, що політики привчають дітей з маличку, майбутніх виборців, до того, що політик – це той, що дає щось матеріальне тобі прямо в руки і те, що можна принести собі додому. Тобто з цієї точки зору гречка не тільки небезпечна в цей конкретний момент цих конкретних виборів, а й з точки зору напрацювання звичок і ставлення до політики. Дякуємо, пане Ігоре. Ми хочемо запевнити наших глядачів, що гречка – безпечний продукт, але брати її під час виборів дуже небезпечно.